Дослідниця Анна Ніколаєва обережно дістає унікальні знахідки часів Трипілля – фрагменти тігелів, мідних пластин та кістки із залишками цього металу. Унікальність знахідки полягає в тому, що для трипільської культури мідь була, скажімо так, рідкісним явищем. Вона вже використовувалася, але дуже в незначній кількості. Фрагменти міді, ви бачите, окремо знайдені оцетилі, і в них виплавляли мідь. Тут, ви бачите, на стінці є шматочок міді. Кістка, на якій теж є сліди, оце зелененьке, це теж сліди міді. Тобто для того, щоб виплавляти мідь, потрібна доволі висока температура. Температура, яку дає дерево при горінні, недостатньо для того, щоб виплавити мідь. Кістки при горінні дають більш високу температуру, тому саме їх використовували. Саме тут, в самому центрі Кам'янця-Подільського, на Польській площі, археологи і розкопали металообробну ливарню часів ще трипільської культури. Знахідка ця дійсно унікальна, поза як аналогів в Україні їй немає. А ось і сам автор відкриття Дмитро Чорновіл, знавець трипільської культури. До Кам'янця він спеціально приїхав з Києва. Якщо трипіллязнавець, який, скажімо так, знаходить якісь фрагменти міді на своїх розкопах, це вже сенсація. Скажімо, тут, мабуть, знайдено більше міді, ніж всіма нині живучими археологами, фахівцями з трипільської культури. Металообробній ливарні близько 6 тисяч років. Щоправда, точне датування встановлять шляхом радіовуглецевого аналізу. Дослідник каже, це знахідка європейського масштабу та пояснює, трипільці час від часу вщент спалювали свої поселення та переходили жити на нове місце. А унікальну знахідку археологи виявили у господарській ямі, в яку тисячі років тому просто скидали різноманітний непотріб. На початку 4-го тисячоліття до нашої ери на цьому місці існувало трипільське поселення. От, відомо, що в цей час трипільці мали певну планову забудову цих поселень. І, власне, було в минулому році розпочати подібні розкопки, і в цьому році продовжено їх. Виявивши тут ливарню, це абсолютно перевернуло нашу уяву про, скажімо, господарство цих племен. Вважалося, що мідь вони отримували уже в вигляді власне виробів із Балкан, із Карпато-Балканського регіону. Нині археологи вивчають, чи була це спеціалізована господарська споруда, чи житло, в якому працював майстер. Та додають, в середмісті Кам'янця, де не копни, можна натрапити на цікаві археологічні нашарування. Однак працювати доводиться дуже обережно. Довкола як не лінії комунікацій, то водопостачання. Це унікальна ситуація для середньовічного міста, що тут зберігаються шари, яким 6 тисяч років, і навіть не просто шари, а збереглась на території польського ринку житлова забудова такого от раннього класного цікавого часу. Над розкопками археологічна експедиція трудиться зранку й до смерканку майже без вихідних. Та поки одні працюють, інші руйнують. Замість того, аби продовжувати свою роботу, археологи змушені заново робити розмітку, поза як вночі її разом з огорожею хтось розтрощив. На превеликий жаль, вчора вночі стався акт вандалізму. Вся огорожа, яка була навколо, була розібрана, скинута в розкоп, а також була розмітка скинута. Через що ми змушені сьогоднішній день займатися тим, щоб знову відновити те, що в нас було. Учасники експедиції нарікають, недоброзичливці шкодять їм вже не вперше. Та попри це дослідники ентузіазму не втрачають. Кажуть, недавно натрапили на гончарний горн 15-го століття. Його перевезуть до Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника, колекцію якого віднедавна поповнили ще одним цікавим експонатом – язичницьким ідолом. У нас колекція постійно поповнюється, і на сьогоднішній день це є найбільша колекція ранньослов'янських ідолів на території України. Він пройшов два етапи в своєму розвитку. Перший – це язичницький, коли він використовується як язичницький ідол. Бачимо в нього збите обличчя, це вже період християнізації Русі. Ми його обмотували тканиною, далі набивали дерев'яний каркас навколо нього, підіймали підйомним краном, закидали в машину з піском, щоб його не пошкодити. Далі через цей паркан, який біля нас знаходиться, перекидали сюди і далі вручну вже 12 чоловік його встановлювали. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.